Розважально-ігрова програма у скайпарку «Веселі старти» у п'ятницю 19 серпня о 17 рівно. У п'ятницю, суботу та неділю включно миколаївці запрошуються на гастрономічний фестиваль «Брячина літні ночі». Працює з 16 до 2 ночі між мостами «Парк Перемоги». У суботу на вулиці Соборній відбудеться фестиваль спорту. У програмі виступи, безкоштовні тренування та розваги. Початок о 10 ранку. 20 серпня у суботу п'ятий тур першої ліги України з футболу. Запрошує стадіон «Центральний». Початок о 17 рівно. До 15 вересня триває виставка, присвячена АТО «На варті миру і спокою». Також буде відображено волонтерську діяльність миколаївських підприємств, які кинули свої сили на допомогу українській армії. Запрошує Миколаївський музей суднобудування і флоту кожного дня, окрім понеділка, з 9 до 17. У неділю у Каштановому сквері концерт, присвячений Дню Незалежності України «Україно, ти єдина». Початок в 19.30. У понеділок 22 серпня презентація збірки балад Ованеса Туманяна «Крапля меду» у бізнес-центрі Олександрівський, що по вулиці Нікольській, 25. Вхід вільний. Бажаємо вам приємного відпочинку!